Золотий Сазан – центр рибальства, мисливства та відпочинку. Для затятих рибалок та новачків – усе спорядження для ловлі корупа, прикормки, бойли і приманки, човни та двигуни. А також великий асортимент туристичних атрибутів – одяг та екіпіровка, намети, спальники, рюкзаки, спортивно-туристичний інвентар, похідний посуд, меблі для відпочинку на природі. Надаємо консультації та виконуємо індивідуальні замовлення. Пропонуємо подарункові сертифікати і, головне, працює накопичувальна система знижок. Золотий Сазан – магазин для справжніх чоловіків.